На 9-му каналі «Час місцевих новин». У студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. Найближчим часом будемо говорити про таке. Коронавірус в Україні та на Дніпропетровщині. Про темпи поширення та вплив на життя регіону. За мить у випуску. 65 наметів на 130 місць. У Царичанському районі розгорнули наметове містечко для обсервації. СБУ викрила ботоферму, через яку поширювали фейки про COVID-19 та закликали до державного перевороту. Шкільні уроки з профілактики підліткової та дитячої злочинності. Два уроки проєкту «Шкільний офіцер поліції» у Дніпрі. 28 людей одужали, 38 померли і понад 1300 захворіли. Така епідемічна статистика станом на вечір понеділка в Україні. Летальних випадків на Дніпропетровщині не фіксували. Інфікованих було 14, із них четверо вже здорові. Як пандемія впливає на життя регіону – в матеріалі Юлії Бублик. Нуль нових інфікованих за останні два дні. Про таку ситуацію в нашому регіоні повідомив очільник Дніпропетровської ОДА. Результатів тестування досі чекають 16 пацієнтів із підозрою на COVID-19. У Дніпропетровській області вже одужали 4 людини офіційно. Це жінка з Кривого Рогу, 61 рік, та чоловік з Дніпра, більше 70 років. Ці люди зараз знаходяться вдома вже. Так само вдома, але на самоізоляції перебувають більше 2000 мешканців області, які повернулися з-за кордону. Такі дані публікує обласна рада. Уже впровадили алгоритм відбору аналізів на COVID-19. Тепер на коронавірус перевірятимуть і людей, що контактували з хворими. Тим часом поліція розповідає про перші штрафи за порушення умов карантину. Адміністративну відповідальність понесе 33-річна мешканка Новомосковська. 2 квітня вона повернулася з Польщі і на кордоні підписала згоду про самоізоляцію. Наступного дня жінка вийшла на прогулянку без засобів індивідуального захисту. Це зафіксували правоохоронці. Тепер порушниці карантину загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Кіберфахівці Служби безпеки України викрили ботоферму, через яку поширювали фейки про COVID-19. До того ще закликали до повалення конституційного ладу в країні. Спецслужбовці встановили, що ботоферма створила понад 5 тисяч фейкових сторінок у соцмережах, які нібито належали громадянам України. Організатори придбали обладнання через заборонені в Україні російські платіжні системи. Фейкові акаунти закликали до державного перевороту. Крім того, боти поширювали неправдиву інформацію про COVID-19 в Україні. На сьогодні розпочали кримінальне провадження за статтею 109 Кримінального кодексу України. Це дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. І вже провели обшуки та вилучили обладнання, яке використовували зловмисники. Триває слідство. Вибухівка на днищі автомобіля. Вибухотехніки Дніпра знешкодили вибухівку, яку невідомі прикріпили до приватної автівки. Небезпечну знахідку виявили працівники шиномонтажу в майстерні на вулиці Ярослава Мудрого. Про саморобний пристрій повідомили до поліції 6 квітня о 9 ранку. Власником машини Honda Accord є 40-річний бізнесмен. Поліцейські вже встигли його опитати. На шиномонтажі було виявлено близько 100 грам пластиду. Це саморобний вибуховий пристрій, який наразі направлений на експертизу, він знешкоджений. За даним фактом вже відкрито кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією «замах на вбивство». Серед поля поміж населеними пунктами Царичанського району Дніпропетровської області тепер розміщується наметове містечко для обсервації. Воно може допомогти, якщо, наприклад, місць для обсервації в офіційних закладах буде бракувати. Також його можуть використовувати для тимчасового перебування людей, що прибули з інших міст, де велика кількість заражених коронавірусом. В яких умовах будуть перебувати люди, що, можливо, потраплять на обсервацію до наметового містечка, бачив Влад Яценко.
65 наметів поблизу села Могилів Царичанського району встановили для можливої обсервації людей. Найближчим часом великої кількості мешканців тут не очікують. Та в разі чого місця має вистачити на 130 осіб. Намети розгорнули на упередження. Готуються до найгіршого сценарію. Ми мусимо бути готовими у разі негативних сценаріїв для того, щоб велику масу людей розміщати на таких подібних територіях. Можна сказати, що це є пілот, на якому ми обстежуємо і дивимося, які, що ще треба для того, щоб швидко, мобільно запускати подібні. Ну, сьогодні це місце обсервації, це могло б бути і мобільним госпіталем. Якщо ми бачимо і знаємо чіткі передвіження автобуса, які будуть нам відомі, то, в общем-то, вони будуть цільнаправленно направлятися іменно сюди, в цю зону обсервації. Якщо будуть якісь поодинокі або прочі проникновення в область, то, в общем-то, как бы для цього існують пости. Отводим роль именно вот этим постам, которые находятся у нас на границе области, которые будут скировывать сюда, опять-таки, на эту зону обсервации людей, которые прибывают из очагов. Намети для медпрацівників і для тих, хто буде на обсервації, душ, спеціальна машина для дезінфекції тощо. Сюди вже проводять електроенергію та є резервний електрогенератор. Кажуть, люди матимуть зручні умови для тимчасового перебування. Кожен такий намет, він укомплектований двома ліжками з обігрівачем, тобто де люди будуть знаходитись тут в комфортних, можна, польових умовах. Є автомобіль ДДА, який буде проводити дезінфекцію особистих речей, також матрасів, там простині, одіяли, які будуть знаходитись. Він під високою температурою паром проводить цю дезінфекцію в польових умовах. Це намет для особистої гігієни людей, які будуть знаходитися в цьому містечку. Вода гаряча цілодобово? Цілодобово через автомобіль, яка буде подаватися сюди. У наметовому містечку не буде посиленого медичного забезпечення. Проте буде постійний нагляд. Людям будуть вимірювати температуру та контролювати загальний стан здоров'я. Як він погіршиться, направлять до найближчої госпітальної бази. Кожен день це обов'язково. Слідкується за станом здоров'я пацієнтів. І в разі необхідності тоді вже буде відслідковуватись, який стан. І в залежності від цього будуть проводитись медичні заходи. Тимчасове наметове містечко для обсервації – перше в Україні. В службі надзвичайних ситуацій та в обласній раді запевняють – усе відповідає міжнародним вимогам. І за кілька днів містечко зможе приймати тимчасових мешканців. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. 1 275 000 хворих. Саме така офіційна кількість людей, хворих на коронавірус у світі, станом на 6 квітня. Продовжують лідирувати Сполучені Штати Америки. На сьогодні тут виявили майже 340 тисяч випадків інфікування. Більше 17,5 тисяч одужали. Напередодні керівництво органів охорони здоров'я США заявили про невтішні прогнози. На країну, кажуть, чекає важкий тиждень. Моделі поширення вірусу демонструють, що число загиблих різко зросте у найближчі 7-9 днів. Про карантинні будні у Сполучених Штатах нам розповіла дніпрянка Катерина Сячина. Вона 3 роки мешкає в Нью-Йорку. О, як ви можете слухати, це вже скоро. Це ужасно. Третина летальних випадків від коронавірусу у Сполучених Штатах припадають на Нью-Йорк. Катерина Сячина каже, причина, мабуть, у тому, що місто – одна із транзитних зон між сусідніми містами і штатами. Так як Нью-Йорк, більшість йде рейсів к нам, то, звісно, пішла вспышка сильна в Нью-Йорку, Нью-Джерсі і Коннектикут, тому що це все рядом, і люди, звісно, їздять на роботу, на учебу. І зараз це 3 гарячих точки. Вот. Ну да, сильные всплески начались уже март. Март уже начался критическим, когда цифры начали быть сумасшедшие, когда уже пошли смерти.
просто нет мест, просто люди умирают, просто вот так, и ты не можешь помочь. Нет оборудования, нехватка, ничего, даже здесь, в США. Карантин у США оголошували на державному рівні. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп залишив вирішення цього питання на розгляд штатів. Відтак, на 6 квітня карантинні заходи впровадили 41 штат із 50. Катерина розповідає, карантин Нью-Йорку не дуже відрізняється від українського. Позакривали все, крім продуктових магазинів та аптек. Там, де можливо, люди працюють дистанційно. Бари, ресторани, клуби, все закрилось. Тобто, залишилися роботи тільки супермаркети і спеціальні фармаці. Тільки вони залишилися роботи. Да, работали некоторые все-таки рестораны, но еда только была на вынос. Это все очень-очень-очень было строго. Магазины, которые, например, работали, там, ну, такого не было. Но ты мог даже позвонить в полицию, его бы закрыли и лишили лицензии. Карантинного режиму мешканці Нью-Йорка дотримуються сумлінно. Люди, которые здесь родились, они не помнят, когда был настолько пустой город. Люди выходят только, чтобы купить продукты, и это все очень быстро, это все в масках, в перчатках, у людей даже... санитайзеры, то есть даже они обрабатывают эти вот тележки. Продукты, например, если я приношу с супермаркета, продукты мы обязательно протираем, дезинфицируем, чтобы поставить в холодильник. Обрабатывается обувь, господи, да все, ну... Тут дуже серйозно до цього відноситься. Телевізор, відеоігри, саморозвиток і челенджі – основні розваги американців на карантині, розповідає Катерина. Медперсоналу і людям, що втратили роботу, каже, держава виділяє фінансову допомогу. Так як держава виділила гроші, то есть ми оформили как бы безработицу. То есть у нас є спеціальна графа, коли ти виконуєш по поводу коронавірусу. То есть вибираєш і тепер буде держава виплачувати определенную сумму денег в связи с тем, что ты потерял время на работу из-за этого вируса. Выставочные центры, которые здесь, да, в которых там происходят какие-то события, это уже госпитали. То есть все есть поддержка, поддержка звезд есть, поддержка даже людей, то есть друг друга помогают. Ініціатива «Шкільний офіцер поліції» існує вже 2 роки. Проєкт запустили як пілотний. Дніпро – одне із перших міст, в яких запрацювало нововведення. Правоохоронці відвідують школи, проводять із учнями уроки на різноманітні теми – від правил дорожнього руху до вирішення конфліктних ситуацій. Заняття є профілактикою підліткової та дитячої злочинності. На період карантину шкільні офіцери поліції продовжують підтримувати зв'язок із громадою в режимі онлайн. Наразі у Дніпрі працює 12 шкільних офіцерів поліції. За 2 роки вони провели понад 7,5 тисяч лекцій. Дуже важливою складовою проєкту є саме зворотній процес спілкування дітей і поліцейських, такий типу фідбек. Це важливо і цікаво для нашої роботи, це нас стимулює. Ми приходимо на наше заняття і... починаємо його з того, що запитуємо, що було минулого разу, що ви запам'ятали, що вам сподобалося, що вам було цікавого. І відповіді дітей – це наші заняття на наступний раз. Те, що ми помітили, що для нас дуже важливо, діти більше довіряють поліції. Діти можуть звернутися з такими питаннями, на які не завжди може дати відповідь вчитель, або вони не можуть задати це запитання батькам, і вони розуміють, що поліцейський щиро дасть певну пораду. Через карантин наразі проєкт «Шкільний офіцер поліції» не може приходити в школи, тому вирішили створити телеграм-канал для адміністрації шкіл, яких ми попросили розіслати посилання на наш канал батькам в батьківських групах. Спеціально для того, щоб знову ж таки підтримувати зв'язок з громадою, щоб вони не забували, що можуть завжди звернутися за допомогою. Захисні маски – тепер обов'язковий елемент відвідування громадських місць. Проте в аптеках їх не вистачає, а інтернет-магазини завищують ціни. Волонтери благодійної організації ТАПС під час карантину допомагають сім'ям загиблих військових на Донбасі спеціальними пакунками, куди окрім продуктів входять також одноразові рукавиці, антисептики, стерилізатори та власноруч виготовлені маски. Влад Яценко дізнавався про благодійну акцію та про те, як виготовити маску самостійно. Тож далі буде і майстер-клас.
Тетяна Хорольська – волонтерка організації ТАПС. У 2014-му вона втратила чоловіка. Він загинув на Донбасі. Зараз пані Тетяна допомагає сім'ям загиблих військових. Під час карантину у підопічних виникли нові потреби. Я, як мама, наприклад, можу точно зрозуміти, що взяти маленького дитину, побіжати з ним, біжати за 2 години в магазин, аптеку і пробіжатися ще по вулиці, для цього теж необхідно час і можливості. Відповідно, зібрав продуктовий набір необхідний, який є на 2-3-4 дня, плюс средства дезинфекции, антисептики, перчатки и маски, мы просто облегчим таким способом кому-то жизнь и возможность нахождення на карантині, скажімо так. Дефіцит масок на ринку змусив чи то надихнув волонтерок шити їх самостійно. Відтак десятки захисних масок створюються одна за одною. Волонтерка Марина Шахник і вміє, і любить шити. Радіє, що цей досвід знадобився задля благодійної мети. Ми шьємо із хлопкової ткані трьохслойні маски. Эти маски можно еще усилить дополнительно тканью, которая называется спанбонд. Ее мы тоже нарезаем и вкладываем в наборы. Такі засоби захисту можна виготовляти і в самоізоляції, що й роблять деякі волонтери. Марина Шахник ділиться детальною інструкцією. Ми починаємо пошив масок з розкрою деталей. Тобто нам потрібно 2 деталі лицевої сторони. В даному випадку у нас це чорна ткань. Ми складаємо ткань в 2-4 слої, щоб це було швидше, і вирізаємо. Точно так же вирізаємо 2 деталі підкладочної ткані. І у нас є ще 3-й слой ткані – це кармашек, в який вкладається дополнительна ткань защита під спандбонд. Ми беремо 2 слої лицевої ткані, складаємо її лицо к лицу. И прошиваем вот здесь по этому шву. Делаем закрепку в начале и конце шва. Следующая операция на оверлоке. Это внутренний шов кармана. Подкладочная ткань, которая лежит к нам лицом. Карман. Внутренний шов. Тоже уходит внутрь. И сверху кладем лицевую сторону, то есть лицевая сторона должна складываться с лицевой стороны. Шов получается изнутри и вот здесь. Соединяем этот шов с вот этим швом. Вот в таком виде получаются они у нас. То есть мы скололи булавками вот здесь, начинаем скалывать. 1, 2, 3. Вот так скалываем 3 детали. Прошиваем оба шва, то есть вот этот шов и вот этот шов. Теперь делаем небольшие надрезы для хорошего выворачивания. Точно такие же надрезы на круглых частях маски. Прошиваем точно так же здесь шов. Затем выворачиваем. У нас получается вот такая деталь. Теперь есть одна деталь, которая помогает плотному прилеганию маски к носику. Это вот такие проволочки. У нас есть они 2 видов. Потверже и помягче. Для детей мы делаем помягче. То есть мы вставляем проволоку между слоями, внутрь. Начало шва, строчка будет около края ткани, около проволочки шов будет расширяться. Итак, подходим к проволочке, шов немножко будет отходить от края маски. Вот у нас с вами практически готовая маска. Мы подворачиваем края маски для того, чтобы вправить в нее резинку. Для того, чтобы вправить резинку в маску, очень удобно использовать вот такую проволочку. Вставляем в прошитую заготовочку. Опа. В эту петлю вставляем резинку и вынимаем.
также, соответственно, с другой стороны. Получается вот такой вариант. А здесь уже регулируется, зашивается, либо сшивает, либо связывается на такую ширину, как нужно человеку. Ну, закончили. Опісля виготовлення маски її дезінфікують в окремій кімнаті, пакують у набір та відправляють до сімей загиблих військовослужбовців. Владислав Яценко, Тарас Іванов, новини 9 каналу. І на цьому матеріали випуску вичерпані. Далі буде прогноз погоди на 7 квітня. І мали численні прохання від глядачів повторити актуальне інтерв'ю із вірусологом і мікробіологом Іриною Андрієвою. Із нею спілкувався Артур Терещенко на минулому тижні. Я нагадаю, що всі матеріали можна знайти на наших ресурсах у Телеграм, Фейсбуці та Ютубі. Але розумію, що така можливість є не в усіх. Тож йдемо вам на зустріч. Одна із цікавих і надихаючих тез від фахівця – коронавірусу невигідно нас вбивати. Але дотримуватися правил безпеки та берегти здоров'я все одно необхідно. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.